Бажаю здоров'я. Щойно провів нараду з міністром оборони. Були сьогодні також доповіді військових. Тільки за минулу ніч росіяни застосували проти України більше сотні ударних дронів та 23 ракети різних типів, включно з балістикою. І кожна ніч, кожен день така загроза проти життя в Україні. Ми потребуємо посилення нашої протиповітряної оборони. Це об'єктивна реальність. І всі домовленості, які були досягнуті з партнерами, але не були реалізовані, потрібно максимально активізувати. Патріоти, які зараз просто стоять десь на зберіганні у партнерів, мають реально захищати життя. І також варто і у Європі, і в Америці значно активніше виробляти системи ППО, ракети до них. Ми в Україні можемо забезпечити таке виробництво. І потребуємо відповідних політичних рішень. Локалізація виробництва, відповідні ліцензії – це те, що допоможе не тільки нам, але й всім партнерам, хто хоче безпеки, а не хоче війни. Вже про це з усіма говорили, вже маємо розуміння, що це абсолютно можливо. І кожен російський удар є нагадуванням партнерам. Треба зробити нарешті те, про що домовлялись. Я доручив міністру оборони та міністру закордонних справ активізувати контакти з партнерами щодо цього. В контексті Рамштайну зустріч готується. Головних завдань на сьогодні два – це саме ППО, саме Патріоти. І друге завдання – це контингенти, максимальне наближення всіх рішень, опрацювання всіх деталей. Також доручив на двосторонній основі працювати щодо ППО і особливо зі Сполученими Штатами Америки, які мають достатній потенціал, щоб допомогти припинити будь-який терор. Потрібне відповідне бажання і відповідні рішення, щоб захистити якнайбільше життів від російської балістики. Також посилення нашого повітряного щита одночасно буде посиленням всієї дипломатії. В сьогоднішньому російському ударі були ракети, які запустили з акваторії Чорного моря. Партнери знають, які це були судна та з якої частини моря відбувся цей запуск. Це одна з причин, чому Росія спотворює дипломатію, чому Росія не йде на безумовне припинення вогню. Вони хочуть залишити собі можливість бити з акваторії моря по наших містах, по наших портах. Припинення вогню на морі – це не тільки про вільне судноплавство і постачання продовольства морем. Це передусім про загальну безпеку і про наближення миру. Путін не хоче закінчувати війну. Він шукає, як залишити собі можливості розпалити війну в будь-який момент з ще більшою силою. Саме тому і надалі незмінно потрібні всі форми тиску на Росію, посилення наших спроможностей захищатись, збереження санкцій. І така дипломатія, така розмова з Москвою, яка не залишить їм жодної можливості вбивати. Якщо припинення вогню, то безумовне і таке, що взагалі не дозволяє знищувати життя. Україна погодилась на пропозицію Америки, на пропозицію повного, безумовного припинення вогню. Путін відмовляється. Ми очікуємо реакції Сполучених Штатів. Досі її немає. Очікуємо реакції всіх в Європі, всіх у світі, хто хоче миру. Кожен день балістика від російської армії. Кожен день вбивства людей. Постійні удари по нашій Сумщині.
Харківщині, Дніпровщині, Херсонщині, Запоріжжю, Донеччині і іншим нашим регіонам. Сьогодні російська балістика проти Києва. Кожен день втрачені життя, кожен день втрачені можливості для дипломатії. Це все не можна сприймати мовчки. За цей тиждень маємо рішення про додаткову підтримку від Нідерландів. 500 мільйонів євро на виробництво дронів в Україні та 2 мільярди євро на підтримку нашої стійкості в цьому році. Дякую. Швеція, дякуємо за пакет військової допомоги на 1,6 мільярдів доларів. Це якраз ППО, артилерія, зв'язок та інші абсолютно необхідні речі. Латвія. Я хочу подякувати за постачання дронів для нашої армії. Німеччина, дякую за важливе системне рішення про підтримку на цей рік. Підтримку збільшено до 7 мільярдів євро в цьому році. Данія, є нове рішення про підтримку майже на 1 мільярд євро. І це окремі внески у наше внутрішнє виробництво зброї. Всі, хто з Україною зараз, всі захищають життя. Я дякую вам за підтримку. Дякую. Дякую нашим воїнам, всім українцям і українкам, хто дбає про нашу державу і наших людей. Слава Україні!